Доброго дня, світлі слухачі Світлого Радіо. Минулого разу ми поговорили з вами про ранньохристиянське вчення, а саме про несторіанство та спроби побороти його рішенням Вселенського Халкідонського собору, на якому воно було визнано єрессю. Однак Халкідонський собор не привів до злагоди у церкві V століття. В Палестині і Єгипті почалися жагучі протести проти його рішень. Подібно до Нікейського собору, йому довелося пройти випробування вогнем конфлікту, перш ніж стати визнаним у більшій частині церкви. Окрім несторіан, з його рішенням також не погоджувались і інші помісні церкви. Зокрема, ті, що твердо трималися вчення про одну природу у Христі. І з цієї причини з часів Халкідонського собору їх називали монофізитами. Від моно – одна або єдина, і фізика – природа. Вони ж, у свою чергу, називали прихильників рішень собору дофізитами, тобто тими, хто вірив у подвійну природу Христа. Монофізити погоджувались з тим, що природа Христа складова, але не визнавали в ньому двох природ. Вони вважали, що різні якості існують без відповідних сутностей і перетворювали людське у Христі в один з проявів незмінної божественної сущності. Основним їх аргументом проти рішення Халкідонського собору було те, що вчення про дві природи неминуче веде до двох особ або суб'єктів, тобто ділить єдиного Христа на двох синів Бога. Вони не могли сприймати людську природу без особистості і вважали, що якщо у Христа тільки одна особа, то в ньому може бути тільки одна природа. Таким чином, у V столітті після Халкідонського собору почалися запеклі і складні монофізитські суперечки, що більше 100 років стрясали Східну церкву – від патріархів та імператорів до монахів і селян, і залишились до сьогодні. Вони принесли богослів'ю набагато менше користі і набагато більше шкоди. Зовнішня історія цих суперечок сповнена злочинів і інтриг, зсувів з посад і заслань, хвилювань, розколів і спроб воз'єднання. Відразу ж після Халкідонського собору ченці і натовп стали влаштовувати криваві зіткнення, а монофізитські секти відокремлюватись від загальної церкви. У Палестині Феодосій виступив проти патріарха Ювенала Єрусалимського. В Олександрії – Тимофій Ілур і Петро Монг проти щойно обраного патріарха Протерія, який був убитий під час заколоту в Антиохії. Після 30 років сум'яття монофізити здобули тимчасову перемогу завдяки заступництву претендента на імператорський трон імперії Василіска, який у своїй енцикліці закликав усіх єпископів засудити рішення Халкідонського собору. Після його падіння його наступник, імператор Зенон, за порадою патріарха Акакія Константинопольського випустив знаменитий указ про згоду або енотікон, в якому запропонував, уникаючи суперечливих висловлювань, прийти до церковної згоди. Так він намагався примирити монофізицькі і дуофізицькі погляди і тихо відмовитись від халкідонського формулювання віри. Але за цим послідувало ще два розколи – один серед самих монофізитів, інший – між Сходом і Заходом. Фелікс II, папа Риму на той час, негайно відкинув енотикон і відмовився від спілкування зі Сходом. Суворі монофізити – були так само незадоволені енотіконом, як і прихильники халкідонського символу віри. Перші повстали проти своїх патріархів і стали акефалами, другі взяли бік Риму. Тільки під час правління імператора Юстиніана I, а це 518-527 роки, авторитет Халкідонського собору був затверджений під загрозою народних хвилювань, і мир з Римом відновився. Монофізитські єпископи були зміщені, більшість їх втекло в Олександрію, де ця партія була дуже сильна, щоб на неї нападати. Внутрішні чвари монофізитів в основному стосувалися ступеня відмінності людської природи Христа та звичайної людської природи, тобто ступеня їх відхилення від ортодоксального вчення про повну єдиносущність людської природи Христа з природою людини. Найважливішими з цих партій були северіані від імені Севера, патріарха Антиохії, які вчили, що тіло Христа до Воскресіння було смертним і тлінним. Також були юліаністи, послідовники єпископа Юліана з
з Галікарнаса, які стверджували, що тіло Христа спочатку було нетлінним, а отже трималися на межі докетизму. Перші погодились з католиками у тому, що Христос у плоті був єдиносущний нам. Другі виходили зі зміщення двох природ і стверджували, що тілесність Христа з самого початку була наділена нетлінністю логоса. Обидві сторони, тим не менш, погоджувались, що тіло Христа після Воскресіння було нетлінним. У 535 році, завдяки впливу імператриці Феодори, монофізит Анфім став патріархом Константинополя, а інший кандидат – Вибілій, єпископом Риму, з таємною умовою, що він буде підтримувати монофізитське вчення. Втім, перший незабаром був зміщений як монофізит, а другий не виконав свою обіцянку. Врешті-решт, щоб покласти кінець суперечкам, імператор Юстиніан без згоди папи скликав у Константинополі у 553 році П'ятий Вселенський собор, в якому взяло участь 164 єпископи. Його 8 засідань відбувалися з 5 травня по 2 червня під головуванням патріарха Константинопольського Євтихія. Вони засудили монофізитство, однак з деякими застереженнями. В ефірі програма «Історія церкви». Незважаючи на ці поступки П'ятого Вселенського собору, монофізити залишилися відокремлені від ортодоксальної церкви і відмовились яким-небудь чином визнавати і попередній Халкідонський собор. Ще одна спроба імператора Юстиніана залучити їх в лоно церкви не вдалася, оскільки в 565 році він помер, і його смерть поклала край цим спробам об'єднання. Його наступник Юстин ІІ у 565 році видав указ про віротерпимість, що закликав всіх християн прославляти Господа, не сперечаючись про особи і слова. З того моменту історія монофізитства протікає окремо від історії ортодоксальної церкви. Монофізити, як і їх антагоністи-несторіани, донині зберіглися на Сході у вигляді окремих церков, очолюваних власними єпископами і патріархами. Ці церкви часто називають східними православними, хоча по суті христології вони такими не є. Це давні національні церкви Єгипту, Сирії і Вірменії. Найчисленніша монофізитська церква – це Вірменська автокефальна церква. Історія вірменського народу сягає глибокої давнини, як і історія гори Арарат, біля підніжжя якої знаходиться їхня батьківщина. Вони були навернені у християнство на початку 4 століття. За царя Тірідаті Григорієм Просвітителем, їх першим патріархом і церковним автором, а також найбільшим з вірменських святих. Отже, саме вірмени стали першою країною, яка зробила християнство державною релігією. Григорій Просвітитель заснував монастирі та семінарії, а Месроп Маштоц пізніше переклав святе письмо з грецької при використанні сирійської пишити. Це і було запровадження вірменської літератури, оскільки сам Месроп винайшов ще й вірменський алфавіт. У вірменському каноні писання є 4 книги, що відсутні у інших бібліях. У Старому заповіті це історія Йосипа та Асинафи і заповіт 12 патріархів. У Новому це послання до коринтян Павла та третє послання Павла до коринтян, яке на сьогодні вважається підробним. Вірмени відпали від церкви Грецької імперії у 552 році, саме внаслідок монофізитських суперечок. Вони й досі обчислюють своє існування з цієї дати. Перси були прихильниками цього відділення з політичних причин, але самі дуже вороже ставились до християнства і намагалися насадити у Вірменії зороастризм до того часу, поки самі не стали сповідувати іслам. Вірменська церква, представників якої з випадковості не було на Халкідонському соборі, на синоді в Твіні, що відбувся у 595 році, рішуче висловились на користь монофізитського вчення. Довгий час у вірменській церкві був лише один патріарх або католікос, який спочатку жив у Себасті, а потім у монастирі Ечмядзіна, їх святого міста біля підніжжя гори Арарат поблизу Єревана. Йому було підпорядковано 42 архієпископи. Пізніше виникли інші вірменські патріархати.
у Єрусалимі у 1311 році, у Кілікії у 1440-му, а після падіння Грецької імперії і у Константинополі у 1461 році. Це можна пояснити тим, що в цих місцях компактно проживали великі діаспори вірменів. Інша монофізитська церква, що збереглася до наших часів – це Коптська або Єгипетська церква. Офіційна дата її заснування – 451 рік, рік розколу, що стався на Халкідонському соборі. Христологічне вчення монофізитів, якоюсь мірою через протистояння панування Візантії в цьому регіоні, було відкинуто більшістю єгипетської ієрархії та вірних. Спроби насильно нав'язати рішення цього собору тільки посилили опір. В кінцевому підсумку виникла особлива монофізитська Коптська церква. Загалом коптами араби і греки називали усіх єгиптян, а отже Коптську церкву можна вважати національною, зі своєю літургічною та богословською традицією. Більшість коптів називають себе православними, але у світі їх вважають представниками стародавніх східних або дохалкідонських церков. Копти дуже шанувалися в Єгипті. Навіть через століття після арабського завоювання країни у 639-641 роках їх становище залишалося відносно благополучним. Насильницької відмови від християнства від них ніхто не вимагав. Коптська мова використовувалась у офіційних документах. Але в епоху абесинів з 750 по 1258 роки життя коптів стає важчим. Хоча вони і продовжують займати відповідальні пости, дискримінаційні закони, прийняті після 850 року, ускладнюють їх становище, але не настільки, щоб копти зникли остаточно. До середини 9 століття копти опинилися у Єгипті у меншості. Хоча ісламське панування супроводжувалось нерідким переслідуванням коптів, були періоди відносної свободи, і тоді церква знову розквітала і створювала визначні богословські та духовні твори арабською мовою. Послідовники церкви сьогодні проживають в основному в Єгипті, де за офіційними даними самої Коптської церкви на 1995 рік до неї належить 8 мільйонів віруючих. Є також значна коптська діаспора, представники якої проживають у країнах Європи, Африки, Австралії та Америки. Коптська літургія зберігає чимало особливостей давньої монастирської служби. Її служать коптською та арабською мовами. Вона є прикладом найбільш давньої та архаїчної християнської богослужебної практики. Завантажуйте додаток Світлого Радіо. Це світла музика, духовна підтримка, відповіді на питання, новини, свідчення слухачів та програми для дітей. Світло Радіо – Божий прихисток від щоденної метушні –